мій тато був сам найліпший. Він такого тата ще нікого немає. Характер в нього був дуже добрий. Такий, що він кожного послухав. Хто що не спитав, він виконав. Він додому як приїжджав, то він одразу питався, що вам допомогти. Я заходив до хати, то він не дивився б його там, не ще зразу дивився до тата. Щоб тато, давайте вам зробимо масаж на руку, може вас постригти треба, може вас поголити треба. Хорошою людиною він був, хорошим, добрим і щирим. Як для сім'ї це був дуже щирий тато. Він все зробив для мене як найкраще. Він хотів, щоб в мене життя було щире, щоб я ніколи не засмучувалась на дрібниці. Ще я хотіла колись стати, коли була маленька, художницею, але мені здавалося, що я не дуже гарно малюю. Але тато мені говорив, що ти гарно малюєш і малюй так далі. Я малювала маму, тата і мене. Як на 29 травня, як я йому зранку позвонила, десь 10 чи 11 година була, як я йому позвонила, він сказав, Ані, я не дуже зараз можу розмовляти, бо я збираю сумку, я тобі потім наберу. Все. Більше не набрав. В 12 годині, 12.30, різний час, говорять, як вони злетіли на вертольоті з генералом Кульчицьким на борту, і ще з Нацгвардії хлопці були, яких підірвали в вертоліт. Не лишилося мамі одного, здоров'я втратила, і все. Сфарами ніхто мені не годен загоїти, нічим, хоч би що хто, мені вже ніхто не годен загоїти, я вже втратила здоров'я. Залишилася з чоловіком, чоловік інвалід першої групи, а лежачий, мушу доглядати за ним. Така наша доля на старість у Бога. Могилу в Франківську поїхати хочеться далеко. Він поїхав на війну, щоб ми жили в Україні спокійно і мирно, а не як зараз на війні на сході.